Українська редакція польського радіо «Ольштин» святкує ювілей. Тимасовино, і маємо два застави для наших слухачів, а в тим заставі між іншими ослона, протисонячна на шиби в самогоді. 60 років тому в ефір вийшла перша радіопрограма, яку підготували представники Українського суспільно-культурного товариства. Раз на тиждень програма з'являлася в ефірі до 1974 року. Потім її можна було слухати вже двічі на тиждень. У 2000 році голова Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Степан Мігус звернувся до керівництва радіо «Ольштин» від імені Української громади воєводства з проханням збільшити кількість передач. Нині україномовні програми можна слухати щодня. В неділю зазвичай є повторення того, що є найцікавіше. Тематика є найрізноманітніша, оскільки ми є регіональним радіо, то стараємося відзеркалювати те, що відбувається власне в українській меншині. Радіо Ольштин. Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на порозі нового тижня, який розпочинаємо оглядом українських новин. В студії Радіо Ольштин Ярослава Хруник. Працює в українській редакції Радіо Ольштин і тележурналіст Роман Боднар. Він розповів, чому Радіо Ольштин у цьому регіоні має більшу аудиторію, ніж телебачення. Раніше це була редакція, яка була приєднана до Гданська. У 2004-му вирішили десь в Варшаві, щоб кожне воєвідське місто мало своє регіональне телебачення, і так зараз у нас цього щастя є. Але все ж таки також маємо зараз, хоча самі діємо, дуже велику територію. Телефонує до нас Варшава з проханням, а запишіть там у вас перебуває, хто там який визначений політик, чи хтось там інший, суперзірка і треба їхати, а ми говоримо, слухайте, друзі, але вам з Варшави швидше доїхати, чим нам звідси. Окрім того, на відміну від телебачення, регіональне радіо можна слухати не в певні проміжки часу, а цілодобово. 50% контенту – розмовний формат, решта – музичне наповнення. Щогодини в ефірі звучать новини. М'яко радіо. Ми – суспільне радіо. Наше завдання, наша місія – інформувати про місцеві новини. Люди нас слухають, бо їм цікаво, що відбувається тут, а не в Варшаві. Нам довіряють, і наше завдання – охопити якомога більшу аудиторію, незалежно від віку та інтересів. Є така тенденція, що нас більше слухають старші люди, бо їм цікаві матеріали на суспільно-політичну тематику. Радіо Ольштин має потужну матеріально-технічну базу. Журналісти та інші співробітники отримують достойну заробітну плату. Вона вдвічі більш ніж середня в Польщі. Також на радіо Ольштин є професійна студія звукозапису, де працювало чимало музикантів. Наприклад, засновники популярного польського гурту «Еней» – етнічні українці Петро і Павло Солодухи. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо, hello, hello. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо, hello. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, Назар Мідріган. Телевізійні новини Миколаївщини.